Лікар-тайм. Час, коли говорять. Актуальні теми обговорюють у нас. Важливі теми, гості студії та запитання слухачів. Спікер-тайм. Час говорити конструктивно. Привіт, моє місто, привіт, кияни, привіт усіх, хто налаштувалися на 98 FM. Прийшов час спікер-тайму на Радіо Київ. Мене звати Світлана Василенко, і сьогодні ми з вами поговоримо про медицину нашого міста. Сьогодні у мене у гостях заступник Київського міського голови Микола Поворозник. Вітаю вас, Микола Юрійовичу. Доброго дня. І знаємо ми, що в столичному бюджеті 2017 на медицину заклали 7,5 мільярдів гривень. Це багато чи мало для київської медицини? Дивлячись, з якої точки зору дивитися, з однієї сторони це багато, тому що це більше, ніж, наприклад, в минулому році. З іншої сторони, це, з мого погляду, явно недостатньо для того, щоб задовольнити на 100% всі потреби, яка є на сьогоднішній день. Ми останнім часом все більше і більше вживаємо в лексикон таке слово, як розвиток і розвиток медицини. Так ось я вам хочу сказати, що цих 7,5 мільярдів левова частка, це є загалом утримання медицини на розвиток. Не дуже так, не така велика цифра, як би нам хотілося. А на що саме будуть передбачені ці кошти? В першу чергу, це зарплата лікарів, це утримання лікарень, це комунальні послуги, це харчування хворих, це забезпечення медикаментами, перев'язувальним матеріалом. Ну і частина, це десь приблизно чуть більше півмільярда, це буде якраз сегмент розвитку медицини. У Подільському районі зараз тестується проект «Електронна медицина». Що це таке і чому саме Подільський район став тестовим? Подільський, тому що, напевне, виявив найбільше бажання бути пілотом безпосередньо. Електронна медицина, ми почали про неї говорити влітку 2016 року, і з грудня місяця розпочали проект безпосередньо в Подільському районі. В першу чергу це йдеться мова про електронний запис, про вибір лікаря і електронний запис до цього лікаря на прийом, щоб можна було прийти і отримати послугу, не сидячи у чергах. На це тобто день приходимо як електронну чергу, вибираємо лікаря, беремо талончик такий з номером і приходимо на той час. Можна так? Так. Можна прийти в лікарню, можна прийти в поліклініку таким чином зробити все через реєстраційні стійки, можна це зробити по телефону, але я би всім радив користуватися безпосередньо з дому через мережу інтернет, заходити безпосередньо на сайт, вибирати лікаря, вибирати час зручний для відвідування і відповідним чином ходити таким чином на прийом. Подільський район став першим. Так. Далі хто буде? Я думаю, що ми десь з початку весни почнемо підключати до цієї системи Оболонський район, і потім далі по місту піде вже безпосередньо повне охоплення первинної ланки міської в цілому. Які плани на цей рік у сфері медицини? Що будете вдосконалювати, що навпаки кардинально міняти? Адже вже багато років говориться і про медичну реформу і в країні, і в Києві, і якісь перші кроки таки робилися. Ну, якщо закінчувати, наприклад, саму електронну медицину, то електронний запис до лікаря – це тільки вершина айсберга. Все-таки ми б хотіли далі продовжувати розвиватися в e-health, в частині електронного рецепта, електронної медичної картки, електронної історії хвороби і тому подібне. Для цього потрібно відповідним чином оптимізовувати систему, зв'язувати первинну, вторинну і високоспеціалізовану ланки допомоги для того, щоб ця система працювала як один механізм. Ми дивилися кілька варіантів досвіду, світового досвіду. Працюємо з відповідними фахівцями і сподіваюся, що в цьому році у нас ця робота продовжиться. Можна окремо викреслювати, якщо або підкреслювати окремо питання, наприклад, СНІДу, то, що в нас в минулому році зроблено, в кінці року прийнята відповідна програма, і в нас тут є величезний прогрес. Можна казати, що це невеликий сегмент, але це можуть було говорити ті, хто, на жаль, або на щастя, з цим не зв'язане. Загалом це величезна проблема. Місто є в десятці, скажімо, міст, в яких є загроза ВІЛ-СНІДу, тому ми величезну роботу проводимо зі всіма структурами, зі всіма ланками для того, щоб цю епідемію відповідним чином побороти. Крім того, ми є підписантами Паризької декларації, ми взяли на себе зобов'язання в п'ятирічний термін подолати епідемію. Це з таких
скажімо, те, що лежить на поверхні. В подальшому рік, в мене є величезне сподівання, що він для нас буде вдалим. Ми в минулому році почали досить серйозно підходити до забезпечення лікарень, це і медикаментами, в першу чергу. Крім того, ми, я не знаю, вперше там деякі лікарнях і по 40 років, по 10 років ми почали закупку високоякісного, високодороговартісного, так, як ми його називаємо, тяжкого обладнання, це МРТ, КТ, для того, щоб в нас була забезпечена, як в першу чергу, це діагностична складова, тому що чим раніше виявлена хвороба, тим дешевше вона обходиться для лікування, як для самого клієнта, пацієнта, так і безпосередньо для міста. А що стосується лікарів, чи вистачає у Києві лікарів? Проблема є на сьогоднішній день. Ми десь укомплектовані чуть більше 80%, якщо брати в цілому і лікарів, і молодший медичний персонал. От, але проблема не є критичною. Нам вдалося в минулому році провести роботу, і ми забезпечили, я рахую, достойну заробітну плату. Ми не зупинимося в цьому році, враховуючи мінімальних 3200. Я думаю, що в нас буде за рахунок надбавок з міського бюджету зарплата, як і було в попередні роки, найвищою по Україні. Тому в нас такого, скажімо, ярко вираженого дефіциту, я сподіваюся, не буде. А без чого ви, Микола Юрійовичу, не уявляєте свого життя? Ви знаєте, вже без роботи. На сьогоднішній день, напевно, без роботи. Скільки працюєте на добу? 25 годин чи 26 встигаєте? 26 годин, так. Я казав в кінці року, що з одної сторони було добре, що цей рік вже закінчувався, тому що досить багато і досить важко вже було під кінець року. З однієї сторони, а з іншої сторони, мені було шкода, що в цьому році ще не було хоча б днів 10-15, для того, щоб можна було завершити ту роботу, яка планувалася в 2016 році. Така ж сама історія і по роботі щоденній. 25-26 годин було б, напевно, краще, ніж 24. Хобі у вас є? Є. Яке? Я плюс до всіх своїх недоліків катаюсь на мотоциклі. Чому недоліків? Ну, тому що не всі говорять, що це здорова ідея, але я цим займаюся вже досить довго і, чесно говорячи, не бачу свого життя, хоча б, щоб там кільканадцять разів за рік не прокататися. Ви катаєтеся задля задоволення, чи, можливо, якісь нагороди є? Ні, абсолютно для задоволення. У нас є круг друзів. І я знаю, що ще заступники Київського міського голови є, теж катаються, і депутати катаються, люблять мотоцикл. Є і певна кількість депутатів, які катаються. Я катаюся виключно для свого задоволення. Ніяких спортивних здобутків тут отримувати не збираюся. А взагалі зимові от види спорту зараз дуже багато поїхали на лижі, на скейтборд. Як ви ставитесь до такого екстремального зимового відпочинку? Я дуже люблю кататися на лижах. Сам непогано катаюся, сім'я вся непогано катається. Але, на жаль, за браком часу не знаю, чи вдасться нас в цьому році відвідати якісь схили. Ідеальний відпочинок для вас – це який? Книжка, сім'я. Не працюючий телефон, хоча б дня 3-4. Це, певно, швидше мрія, ніж реальність. Ну, з приводу останнього, не працюючого телефону. Загалом, мені більше подобається подорожувати. Я не пляжна людина. Можна день-два, наприклад, побути там десь покупатися, а потім можна походити пішки, можна поїздити, подорожувати, подивитися. Ну, таким чином. Ви сказали книжка. З останніх що прочитали, що захопило? Ви знаєте, останнім часом почав читати книжки по філософії. У мене достатньо дорослий син, який мене приносить да, книжки, які він мені радить читати. Я відповідним чином таким. Якісь ярко виражених речей, напевно, немає. Можу сказати за свою, напевно, найулюбленішу книжку. Це, не знаю, вона мене, напевно, веде по життю потрошки. Я її прочитав достатньо ранньому віці. Це Кавєріна «Два капітани». І от я десь і наслідковую, напевно, ці їхні правила, принципи, ті, які були викладені в цій книзі. А що саме? Що вас там саме здивувало? І скільки років вам було, коли ви її вперше прочитали? Я не знаю, напевно, років 12, 11, напевно, було років. Я її після того кілька разів перечитував. Що саме? Саме це відношення до життя, відношення до справи, досягнення цілей через перешкоди, через можливість, неможливість, через хочу, через не можу.
досягнення відповідних цілей. Тобто ви можете сказати, людина та, яка буде стукати в двері, доки їх не відкриють? Однозначно, ми всі ковалі свого щастя, якщо ми не будемо використовувати бажання на 100%, ми нічого не досягнемо. Ви кажете, працюєте 25-26 годин на добу. Що треба зробити, що конкретно у вас, можливо, є рецепт зранку, що робить Микола Поврозник для того, щоб день вдався? От зранку є якісь певні ритуали, які повинні бути обов'язково? О, ні, немає. Звичайно, чашка чаю, де чай? Натомився. Не кава? Ні, не кава, чай. Бажано з молоком. І з цього я рахую, що день почався вдалим. По дорозі на роботу продумую план. Безпосередньо дивлюся, що заплановано на день. Стараюсь нічого не міняти, тому що стараюсь не запізнюватися. Стараюсь всі заплановані заходи проводити. Ну, напевно, таким чином. Ми зробимо невелику паузу. Я нагадаю нашим слухачам, що сьогодні у нас у гостях заступник Київського міського голови Микола Поворозник. Долучайтеся і ви, налаштовуйтеся на 98 FM. Більше того, заходите на YouTube, знаходите там Радіо Київ, і ви можете подивитися трансляцію. Будьте з нами. Спікер тайм. Час, коли говорять. Актуальні теми обговорюють у нас. Важливі теми, гості студії та запитання слухачів. Спікер тайм. Час говорити конструктивно. Важливі теми, гості студії та запитання слухачів. Спікер тайм. Час говорити конструктивно. Спікер тайм до вас повертається. Сьогодні ми говоримо про медицину, про життя людини, яка керує медициною у нашому місті. Сьогодні у нас у гостях заступник Київського міського голови Микола Поворозник. І ми продовжуємо говорити про те, без чого не можна уявити взагалі Києва і уявити наше життя. Це медицина. Ремонт лікарень, я думаю, для багатьох киян це актуальна тема. Наскільки зараз активно він іде і скільки у цьому році, можливо, буде відремонтовано? Ну, це, напевне, основне буде наша робота в цьому році в частині ремонту лікарень, ремонту відділень в лікарнях, тому що від того, що ми туди купляємо нове обладнання, і навіть буквально сьогодні в мене була зустріч з одним з головних лікарів, вона говорить, що контраст досить незвичайний, коли стоїть нове обладнання, і, на жаль, не зовсім відремонтовані приміщення. Тому ми продовжимо і закінчимо в першому кварталі то, що ми почали в минулому році, це ремонт приймальних відділень 4 лікарень, 2 дитячих, 1-ї, 2-ї, і 12-ї лікарні, і лікарні швидкої допомоги. Крім того, у нас в планах в цьому році ремонт інфекційного відділення 4-ї лікарні. Він також, я сподіваюся, оскільки бюджет прийнятий своєчасно, він буде, всі ці речі будуть зроблені. Багато коштів виділяється на ремонти. Це стосується пологових будинків, це стосується загальних лікарень, це стосується поліклінік. Ми дуже хочемо почати в цьому році роботу по будівництву нової лікарні. Це ми говорили про те, щоб до кінця 2019 року побудувати лікарню на Троєщині. У нас достатньо величезний район, достатньо величезна кількість людей проживає, і, на жаль, там немає на сьогоднішній день повноцінної лікарні. Крім того, у нас в планах, і ми починаємо проєктувати, це будівництво або реконструкція лікарні номер 6 під повноцінну лікарню швидкої медичної допомоги, яка б обслуговувала мешканців Правого берега. У нас є лікарня швидкої допомоги на лівому березі, на Братиславській, і на місці 6-ї лікарні у нас є в планах. Також в короткий термін, думаю, років 2-3, переорієнтувати цю лікарню на повноцінну лікарню швидкої допомоги. Крім того, ми продовжимо роботу по ремонту онкологічного центру, щоб люди, які там вже отримують лікування, могли знаходитися в абсолютно нормальних європейських умовах. Особливо це йде мова про денне перебування людей, які приходять за відповідними процедурами. Ну і багато іншого. Я, на жаль, зараз всього, напевно, наразі не пригадаю. В планах створення, наприклад, дуже багато розголосу визвало питання створення банку грудного молока на базі перинатального центру або роддому номер 7. Це також у нас є в прерогативі, тому що це є проблема. Хто з тим стикається, вони знають, що ми робимо. Напевно, було правильно сказати, що добре, щоб з таким не стикалися з передчасним народженням дітей. Але разом з тим, така проблема в місті є, нам потрібно на неї звертати увагу і відповідні дії проводити. Ми домовилися з партнерами зі Швеції, там буде практично паритетне фінансування,
я сподіваюся, що ми до кінця року цей банк грудного молока в місті Києві запрацює. Всі ми знаємо, що навесні на нас чекає Євробачення. Чи буде медицина якось готуватися? Ну, тобто є якась частина міста медичного, яка буде готуватися під цю подію? Адже буде багато туристів, буде багато учасників і дуже багато тих, хто приїде з інших міст до Києва. Ну, ви знаєте, ми тут якихось спеціальних, специфічних заходів, напевно, навряд чи будемо проводити. Ми зараз закупили в минулому році 15 швидких карет швидкої допомоги, нових, абсолютно обладнаних всім необхідним обладнанням. У нас і старий парк не зовсім поганий. Плануємо в цьому році закупити ще. Я сподіваюся, машин 30-40, напевно, карет швидкої допомоги. Чи ми встигнемо це зробити до євро, чи не встигнемо, це є питанням, але разом з тим це абсолютно ні на що не вплине. У нас абсолютно нормально працює ситуаційний центр, у нас абсолютно підготовлені фахівці як швидкої, так і лікарень, ті, які будуть безпосередньо брати участь в скажімо, в самій програмі Євробачення 2017. Це Олександровська лікарня, це та ж лікарня швидкої медичної допомоги, це лікарня на Підвисоцького 12. На сьогоднішній день у нас все готове для того, щоб прийняти велику кількість гостей в місті Києві, які приїдуть на Євробачення 2017. Наскільки я знаю, ви кадровий військовий, так? Чому от в житті вам знадобилося навчання у військовому виші? Користуєтеся тими уроками, які були там? Я не тільки кадровий військовий, я взагалі розпочинав Суворовське училище, закінчив свого часу Суворовське училище, потім військове училище, попрацював на посадах офіцерського складу. Ну, звичайно, це все, цей вишкіл, він однозначно залишився. Це в багатьох моментах, напевно. Наприклад? Ну, ніколи не запізнюєтеся? Ні, так не було. На жаль, так не буває. Часто виходить, що я запізнююся. Не знаю, це швидше за все це відношення до роботи, швидше за все це відношення в колективі, тому що життя заставляло, скажімо, навчитися жити в тих чи інших колективах. В основному це були чоловічі колективи, оскільки це було зв'язано з армією. І там потрібно було як напрацьовувати свій авторитет, так і далі жити в тому колективі. Я хочу сказати, я практично всю свою військову кар'єру був на керівних посадах. Це стосувалося і Суворовського училища, і потім вже військового училища. Тому ці, напевно, нотки, вони в мене і залишилися. З яким званням закінчили кар'єру військову? Скажімо, найкращим званням, якому найбільше зірочок було на той час, це було звання капітана. Без чого ви не уявляєте Київ от зараз? Давайте топ-5 місць, без яких ну Київ просто неможливий. Топ-5 місць. Мені дуже подобається Мар'їнський парк. Мені дуже подобається пейзажна алея. Мені дуже подобається частина, напевно, Андріївського узвозу. А чому частина? Ну, тому що частина, напевно, десь в районі Булгакова, музею Булгакова. От мені ця частина найбільше, напевно, подобається. Мені подобається Старий Поділ. І ця робота, яка на сьогоднішній день там проводиться в частині реконструкції пішохідних зон, це абсолютно правильна робота, абсолютно чим швидше вона закінчиться, тим буде краще. Тому що це є місце, напевно, де найбільше відчувається цей от подих старого древнього Києва. Ну і, напевно, ще я б назвав все-таки Софійську Михайлівську площадь, які з'єднані між собою. Я взагалі рахую, що це є туристичний центр міста Києва, і нам потрібно також багато що роботи вкласти, і організаційно, в першу чергу, в частині якраз того, щоб це місце стало таким натуральним туристичним центром міста Києва. Хотіли б, щоб центр був пішохідним? Однозначно. Однозначно, центр був пішохідний. На жаль, нас, якщо ми говоримо про вулицю Хрещатик, це не зовсім, напевне, вдасться організаційно зробити, через те, що це таке достатньо серйозно. Це швидше бізнес-центр у нас, ніж історичний.
Ну, бізнес-центр, але мається на увазі, що Хрещатик не вдасться зробити пішохідним, тому що це досить серйозна транспортна артерія, яка поєднує багато місць міста Києва. А такі речі, як Поділ, такі речі, наприклад, як та Софійська, Михайлівська площа, такі речі, як Андріївський узвіз, вони мають бути однозначно пішохідними. Ми вже пережили новорічні різдвяні свята, а попереду у нас День Святого Валентина. Святкуєте в родині? Швидше ні, чим так. Традицій ніяких немає. Чи приносити дружині там квіти? Я рахую, цукерки. Що квіти, цукерки, подарунки це не, напевне, не традиція, це дань моді, яка є в цей день. Що б ви хотіли сказати киянам? От що б ви хотіли побажати киянам як собі? В першу чергу, напевно, вірити в самих себе, вірити в те, що ми можемо щось зробити, вірити в те, що ми можемо змінити місто на краще, і ми вже торкалися цієї теми, якщо довго стукати в якесь одне місце і викладатися на 100%, тоді однозначно все це в нас вийде. Я дякую вам за розмову, і я дуже сподіваюся, що найближчим часом ви до нас ще завітаєте. Обов'язково. Розкажете ще багато цікавого і про своє життя, і про те, чим ви займаєтеся 26 годин на добу. Я нагадаю нашим слухачам, сьогодні у спікер-таймі був заступник Київського міського голови Микола Поворозник. Звати мене Світлана Василенко. Почуємося, побачимося. Залишайтеся на 98 FM. Спікер-тайм. Час, коли говорять. Актуальні теми обговорюють у нас. Важливі теми, гості студії та запитання слухачів. Спікер-тайм. Час говорити конструктивно.